и мати їхні подивіться, собі їх ставили, вони були всі покращився. І італійці волонтери там десь з Італії до Бахловця. Усе нормально. Я сиджу, вона щось розповідає, а раптом підходить до мене дівчина. Прийти з року 11-12. І сідає на коліна. Мовчки, все мовчки. Обнімає мене. Кладе голову. І сидить. Я тобі зробив. Вона розмовляє. Стоїть мати. Говорить, Саша. А я теж Саша. Я в американському паспорті Саша. Я говорю, окей, Саша. Вона говорить, ці діти не підходять к незнайомому. Вони бігають, впадають на гору, кричать. Ну, це свої діти. І вона лежить. І лавить. Вау! Вау! Там стояв Voice of America. Голос Америки з камерами. Я дивлюся, вона плаче, кіно порадить. Оце відчуття. А як це назвати? Що це? Дитина на підсвідомості, на якій не знає. Я вона Саша, я Саша, як це стане? Як це відбувається? Чужа дитина, вона сіла і гладить. Я показую оператору, і всі стоять і дивляться. Це одна зустріч. Вінниця, шпиталь для військових. Стоїть хлопець, не дома правої ноги. Я говорю, привіт, він привіт. Я говорю, що з нами? Він так під Іловайськом відірвало. Ну, зараз протест поставлять, я поїду із Зенітки стріляти. Я говорю, як ти називаєшся? Він говорить, Олександр з Могилів-Подільського. Я Олександр. Я говорю, ну, у мене теж з лівою ногою так трішки проблеми. Я говорю, ну, покажу. Я говорю, дивись, я вам показав, у мене там все нормально. 6 тисяч мілінген радіотерапії, таке, що там все чорне. Але бігаю. Говорить, нормально в тебе. Я говорю, ну, бачиш, я. Говорить, нічого, все в порядку буде. Я говорю, там на наших хлопців з Америки, українці, вони теж приїжджають і допомагають. Я говорю, там у нас був хлопець, ми з ним під Іловайськом. Його псевдо було Франко. Я говорю, Маркіян? Маркіян. Я говорю, Пославський? Ти звідки ти знаєш? Я говорю, Нестора знаю. Рідного брата, що поховали його на сходній могилі з президентом. Вау. Саша, я хочу подарувати тобі і родині цю футболку, я з нею перейшов в Іловайськ. Передав, Саша. Як це називається? Такі зустрічі. Як? Що це таке? Це космос. Повірте мені. Я це знаю. Я там був. Я знаю. І ось із таких речей, по такі проєкти, складається. Оце, напевне, головне. А коли ще є пересувні мамограф, кілька, тоді вже вау. І такі чарівні повторчанки, що долучаються до цього проєкту.